Ось у цій новобудові тепер мешкає сім'я Шишко. Це була перша квартира, у яку вони завітали на оглядини. Побачили, вподобали і придбали. Первинку обирали свідомо, говорить голова родини Олександр. Переконаний, інвестиції в нове житло вигідніші навіть на етапі фундаменту. Якщо надіжний застройщик, у нього дуже хороша історія, велике, скажімо так, портфоліо построек і довольні жильці, то чому ні? Тим більше, що це дуже хороша економія. Очень хорошая. Когда на стадии ямы, квадрат стоит в разы дешевле, чем уже сданный дом. Натомість дніпрянин Олександр Левицький інвестувати на рівні фундаменту не ризикнув. Придбав трикімнатну на вторинці. На пошуки витратив майже рік. Про вибір не шкодує. Каже, головне, квадратні метри тепер власні, а не орендовані. Ми розуміли, що вторинне жилье ми зможемо отримати обратну зв'язку від жильців, які вже живуть. Ми зможемо подивитися історію вдома, що з ним було. І ми зможемо прослідити, нас не опасало, то, що до цього були власники, ми виясняли ситуацію, щоб не попасти на проблемну недвіжимість, що, к сожалению, в місті існує. Аби не стикнутися з проблемою, варто брати до уваги тенденції ринку, радять експерти. Серед основних осінніх трендів називають стабільні ціни. У Дніпрі квадратний метр у новобудовах економ-класу вартує від 10 тисяч гривень. Житло в сегменті комфорт – від 15 тисяч. Квартиру еліт на первинці можна придбати за 20-27 тисяч гривень за квадрат. Якщо казати про вторинний ринок, то там, як завжди, дуже великий попит на однокімнатні квартири, які купуються до 25-30 тисяч доларів. Менш попит на двокімнатні і на трьохкімнатні квартири не дуже багатий попит, тому що покупці, які мають 50-60 тисяч доларів, вони вже можуть дозволити собі купляти нерухомість на первинному ринку. Експерти зазначають, восени попит на вторинку падає. Люди не хочуть святкувати Новий рік на валізах та клунках при переїзді. Натомість у забудовників передноворічні знижки. У подарунок – не житлові приміщення, а в якості бонусів, ремонти, перепланування та дизайн-проекти. Купівельну спроможність стимулює і банківська іпотека. Клієнт може звернутися до банку, отримати кредит, коли ціна мінімальна. Під заставу цих віртуальних майнових прав, які документально підтверджені документами, взяти до 80% від вартості нерухомості, отримати кредит в національній валюті і взяти цей кредит на 20 років. Тим, хто планує скористатися пропозицією, найбільше застереження – не купувати житло у сумнівних продавців, а ще ретельно вивчати документи. Є реєстр імущественних прав на недвіжиме імущество, куди теж уплатив 17 гривень, можна побачити інформацію, хто є власником квартири. Можна перевірити бланки, на яких зложені нотаріальні документи. Є реєстр должників, де можна перевірити інформацію. Тобто при бажанні максимально застрахуватися можна. Найближчим часом різких коливань на ринку нерухомості у Дніпрі фахівці не прогнозують. Валентина Мінаєва, Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».